Сьогодні близько 17-ї години на кільці 95-го кварталу утворився корок з понад десятка тролейбусів. Після півгодинної зупинки рух був відновлений. Машини рушили за своїми маршрутами. Причину такої ситуації пояснили в дирекції підприємства «Міський тролейбус». На кільці 95-му кварталі при проходженні тролейбусом по кільцю автоматичної стрілки сталася несправність цієї стрілки і вибило цей участок, а самопотягу підстанцію номер 4. На місце була вислана аварійна бригада, яка швидко прибула, знайшла неісправність і була підключена поставність, подано живлення на цей участок. Тому простой був 35 хвилин,